Газпром купує ГТС Киргизії за $1. Російський монополіст може за безцінь придбати всю газотранспортну систему країни, пообіцявши інвестувати в неї $600 мільйонів. Гроші підуть на модернізацію киргизьких труб. Під повний контроль Газпрому має перейти все майно Киргизгазу разом з газовими сховищами та земельними ділянками. Угода розрахована на 25 років. Її проект уже схвалив російський уряд і підписав прем'єр-міністр Дмитро Медведєв. Тепер слово за киргизькою стороною. Експерти прогнозують, що в умовах скрутної економічної ситуації Бішкек пристане на цю пропозицію.